Ми про вас знаємо, не зволожуйтеся. Передаємося смачну харківську піздюліну від пілотів Ахіллеса. Розбирати. Дві одинички з них спалили ми, то їх і покажу. Оцю класно гепнули козаки 92-ки, а мені вам багато чого треба показати. Щоб суботній звіт був сочним, ось цю халєру і цю халєру зараз швиденько покажу, як відпрацювали з тої колони штурму, та й подивимося все інше. Дрон FPV вже тут, зверніть увагу на його розміри з бойовою частиною, співрозмірні з люком. Бульк, пішов відлік. Гепнуло, повторчику детонацію. Очима пілота FPV команди Кліма, Тім Тахів. Бачимо, що зайшов люк. Зараз розігріється, за пару хвилин почне детонувати, бо вони всі. А тепер зовні, вон дрончик прямує і ныряє. Добре. Файн. Почекаємо, коли розгориться. А то буде дуже швидко. Десь так приблизно. Горить один. Горить другий. Картина маслом. Горить третій. Підпалений козаками Ахіллесом. Горить четвертий. Штурм закінчено. Особливо хочу підкреслити і подякувати за винятково якісну роботу пілотів Мавіків Птахів Мадяра, котрі беззупинно фільмують всі події, що відбуваються, своєчасно патрулюючи, повідомляють і є справжніми нашими очами. Також дякую козакам з 92-ки, що продовжують регулярно, дистанційно мінувати потенційні проходи робачих штурмів. Це маслом всі 5 до ряду і детонують методично. Добре. За декілька годин то вже брухт. Раз, два, три, чотири. Перший, четвертий, 92-ка. Другий, третій, птахи. Танчик. Ось танчик. Ще курить. Це п'ятий на міні здувся. Опа! Ще одна залупа. Ось і шостий. Маємо що попрацювати. Ходім ближче. Дуже гарно зберігся той бетер. От місце вибуха. Воно його зупинило, але не знищило. Ось дрон. Тобто занурення номер 2. Запалювальним боєприпасом терміт. Гарне влучання. І зараз піде кипяточок по трубам. Той бетер потихеньку закінчується. Перемотаємо. Отримуємо задоволення від якісного займання термітом. І запалювальні боєприпаси роблять 30% цілей. Довожу до вашого загального відома. Тобто треба поширювати і давати можливість хлопцям працювати з охорони пробачих екіпажів, недобиту техніку. Цей бетер до вечора чи через ніч був би втягнутий, він повністю ціленький. А тепер лишиться тут на згадку про те, що хробаки пробували штурмувати. Подивимося трохи далі. Але це не такі хрустики, як на кринках були у ВДВшників хробачих. Вони після детонюрина не стають кольору тунца, не рожевіють. Але горять так само. Ось на міні він тут роззувся, зупинився, а далі вже діло техніки. Дрону треба йти на змінку, але детонюрин ми все рівно здалеку побачимо. Ну, тепер на відтяжці вже спостерігаємо. Коротше, цей теж втомився та й закінчився. Йдемо далі. Такий гарний анклавчик утворився. Багі, пікап,
Вантажівка, вантажівка, багі, танчик, бетер, робочня нова. Заїхала свіженька, розважається. Тих анклавчиків тут на Харківщині ми вже трохи напрацювали. Вон ще один пікап. Так, зовні як то було, вон пташечка. Кек. Юх. Абдулла поджигай. Звичайно, сіра миша, якби не ось це, що хочу вам показати. Та-дам! Вагнер Груп. Ось так. Навряд, це підрозділ тут з'явився на Харківщині. Це десь чи віджата машина, чи якісь маленькі уламки того колишнього військового групування. Але отак приємно поспостерігати, що залишки їх лайна палають руками птахів Мадяра. То є запалювальний боєприпас типу терміт, донесений звичайним сьомим. Наш анклавчик спаленої техніки Латозмавіка, мушу вам показати. Коли нема що двинути, часом можна сюди прилітати, тут завжди є щось свіженьке. Хробачня техніки, звісно, натаскала купу, але тисячу, значить тисячу у тому хробачому лісі, що в даному випадку швиденько хлопці-пілоти налітують. О! Баггі, квадрік. Квадрік теж захищений, ціленький, нульовий. Ото квадрік горить, але дивіться сюди. Тин-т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 ин. Кладовище. Ну і блокпост пустий.